Це автозаправка на вулиці Живова у Тернополі. У черзі за пальним об 11 годині тут близько 20 автомобілів. Водій рейсового автобуса «Бережанка» Тернопіль Володимир Поважний розповідає, стоїть у черзі більше години. Отако кожен божий день. О. Приїхав, годину, півтора стоїш. Ага. Приїхав, рейс вирузився і зразу не маєш ні віддихнути як, а зразу на заправку. І стоїш в заправці, стоїш цілий час. 10 літрів на одні руки і все. Мені 20 треба. Отак виходимо, там 10, там 5 і так їздимо. Ніякого прибутку нема, одні убитки. Тільки що на солярку і робимо. 2-3 літри о, стоїть і тарахкаєш, мусиш під'їжджати. А це автозаправка на вулиці Будного. Черги за пальним тут впродовж усього дня, каже оператор заправки Володимир Задорожний. Почалася ця черга від прошлого четверга. От постійно така очі до 11 години вечора до комендантської години. Дають тільки по 10 літрів. Ну і тому люди і встають по пару раз, а паливні картки. Вони зараз тільки по телефонах і по тих картках прайдуть. Заправляють 10 літрів, зараз заправляємо, і що. У черзі за пальним тернополянин Руслан Черній. Чоловік каже, заправляє автобус паливом. Щоб не тратити час, я подивився в інтернеті, на яких заправках вона, солярка, є. Ну і просто подивився, де менше черги. На смартфон поставив додатки різних заправок і, орієнтуючись на них, дивлюся, де мені вигідніше заправитися. На автозаправці, що на вулиці Текстильній, черги за пальним немає. Оператор заправки Володимир Коцовський каже, пального недостатньо, тому заправляють тільки спецтранспорт. Розібрали і зараз не довозять. Десь 2 дні вже немає. Тігнівські бази порозбивали, це нема так звідки дуже возити. Так десь кілька бензовозів возять, а заправок наших багато. Потрошки того цікає. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.